Імпровізувати на органі – це наче вести діалог. Те, що лунатиме з музичного інструменту – несподіванка і для слухача, і для виконавця, розповідає італійський музикант Сальваторе Пронесті. Тому усе залежить від хвилинного натхнення. Саме з експромтів італійського гостя у Рівному розпочався цьогорічний фестиваль «Органний собор». Це ніби музичні картини, які я малюю. Немає нічого готового, і ці імпровізаційні замальовки переважно у стилі бароко. Те, що орган стоїть у концертному залі, це велике щастя. По усій Італії органи стоять виключно у храмах. Немає концертного залу з органом. Це дуже зручно, бо можна слухати не тільки музику релігійну, а й світську, симфонії та марші. Під час різдвяного фестивалю у Рівненському органному залі лунатиме переважно старовинна традиційна барокова музика. Та окрім іменитого італійця, до Рівного завітають і молоді музиканти з усіх куточків країни. А головна принадність цьогорічного органного собору у тому, що зі сцени лунатиме музика переважно українських композиторів. У нас є аншлаг, всі квитки продано, людям дуже цікавий іноземний гість, так само, як йому дуже цікаво грати у нас. От і тому цьогорічний фестиваль починається вже з успіху, я надіюсь, він так і закінчиться. Дуже багато бажаючих на фестивалі. Думаю, що на той рік, на слідуючий, який будемо робити, вже буде статус міжнародного, бо дуже багато з інших країн світу бажають потрапити до нас на фестиваль. Надихає, заспокоює і навіть лікує від недух. Такими властивостями наділяють органну музику. Концерти фестивалю «Органний собор» триватимуть до 18 лютого, тож рівняни ще зможуть відвідати свої рідні сеанси музичної терапії. Анастасія Бачук, Євген Мирончук. Новини Рівного.